друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, грязьовий вулкан такий почав зрушувати Кримський міст. Уже декілька градусів нахилу, ремонт неможливий. Росія запросила у Китаю та інших союзників інженерів, проте навіть китайські спеціалісти в шоці, коли побачили реальний стан мосту і що його чекає зовсім скоро, навіть без нових вибухів, зробивши геологічні заміри. Крім того, море зараз заштормить, пливучі крани до мосту підвести неможливо. Бувало 156-ї, 189-ї та 240-ї опори. Плити зсовує і найбільше це б'є саме по залізничній частині мосту, адже навіть декілька міліметрів у тій справі – це уже кінець. Пошкоджено і механізм арки, понад 30 суден стоять в черзі. Ну що ж, Кримський міст, який з'єднує тимчасово окупований Крим з Росією, руйнуватимуть поступово не одним ударом. Таке припущення висловив завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Єжак. Наскільки я розумію логіку дії наших військових, вона полягає в тому, щоб поступово завданням сильніших ударів не відразу зруйнувати Кримське місто, а дозволити всім зайвим, які понаїхали, виїхати. Пояснив він в ефірі телеканалу «Фрідом», зауваживши, що Росія наповнює маршрути до Криму цивільними людьми, щоб захистити місто. При цьому Єжак не виключає, що багатьом росіянам немає куди їхати, оскільки вони продали нерухомість в інших регіонах РФ, щоб оселитися в окупованому Криму. Здебільшого це військові спецслужбісти. Я думаю, план такий є, щоб вони виїхали. Панічні настрої в них у сім'ях з'являються, але яка буде динаміка? Мені здається, так само, як і в усій РФ, поки росіяни масово не побачать, що влада в Кремлі починає кришитися, сидітимуть і чекатимуть, і розраховуватимуть на якесь диво, що зараз Путін вивернеться, що Росія всіх переможе, резюмував експерт. Відповідаючи на запитання про вибухи на Керченському мосту, держсекретар США Ентоні Блінкен вкотре підкреслив, що це Україні вирішувати, як вести війну. Водночас у Пентагоні нагадали Росії, що Крим – це Україна, тому право говорити про свої операції треба залишати за нею. УГУР, Міноборони України не підтверджують і не спростовують нашої причетності до вибухів, наголошуючи, що Керченський міст – абсолютно незаконна споруда, як з точки зору українського, так і міжнародного права. В окупованому Криму зосереджені російські резерви, бази і склади, які живлять угрупування ворога на півдні. Тому вибух на Керченському мосту, який зробив його непридатним для проїзду автомобільного транспорту, бо один із прольотів взагалі не підлягає відновленню, з військової точки зору суттєво ускладнить забезпечення російських військ на фронті. На початку жовтня, коли на Керченському мосту вибухнула вантажівка, це створило величезні логістичні проблеми для ворога, і за півтора місяця після цього Сили оборони України звільнили правобережжя Херсонщини. Що буде цього разу, можна тільки уявити. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!